вже активно витрачають свою 1000 гривень, отриману за вакцинацію проти COVID-19. Програма є підтримка для тих, хто щепився двома дозами, запрацювала з 19 грудня 2021 року. Щоправда, гроші за щеплення віртуальні, і витратити їх можна не на все, що заманеться. Де можна їх витратити у Смілі, ми вирішили перевірити особисто. Наприклад, за ковідну 1000 у нашому місті можна придбати книги та канцелярське приладдя у магазині «Світоч». Тут працює термінал, який підтримує розрахунок, віртуальною карткою є підтримка. Директор магазину Людмила Дубовська запевняє, що ця державна програма – великий крок у підтримці книжкових магазинів. Адже під час тривалих карантинів вони фінансово значно постраждали. У книжковому магазині «Світоч» працює функція «Є підтримка». В нашому магазині можна придбати книги різних галузей, з різних галузей знань, ну і широкий асортимент дитячої художньої літератури. Також ми пропонуємо шкільні канцелярські вироби, ігри розвиваючі теж можна придбати. Весь асортимент обновляється 1-2-3 рази на тиждень, ну, в залежності від того, як продається. Чи є багато так покупців, які розраховуються саме є підтримкою? Дуже великий наплив покупців, і покупці приходять інколи без функції NFC, яка дає можливість розрахуватися телефоном, то наші продавці, фахівці допомагають розрахуватися, переносять карточки на свої телефони, ну, допомагаємо розрахуватися і купити на є-підтримку різні товари. Які, можливо, найбільш популярні товари, які зараз купують? Найбільш популярна дитяча література, яка завжди була популярна зараз. І батьки, і дідусі, бабусі купляють для дітей дуже багато літератури. Також канцелярські вироби беруть заздалегідь уже на новий шкільний рік. Віртуальними коштами можна розрахуватися, придбавши не лише книги, а й абонемент у спортзал чи фітнес-клуби, квитки у кінотеатри, театри, музеї, на концерти. У Смілі свої реалії. Наразі, на жаль, міський кінотеатр не працює. Проте на концерти, які відбуватимуться у Смілянському міському будинку культури, з є-картки за квитки можна розрахуватися лише у онлайн-режимі через відповідні інтернет-сайти. Спортзалів та фітнес-клубів у місті теж вистачає. Зокрема, на своїх сторінках працівники спортивного закладу «Спарта» повідомили клієнтам, що абонементи вони можуть придбати за допомогою коштів є підтримки. Якщо ви хочете витратити свою 1000 на подорожі, то квитки без проблем можна придбати у касах залізничного вокзалу імені Тараса Шевченка. Як запевняють працівники вокзалу, вже чимало пасажирів скористалися такою можливістю. Касири завжди радо проконсультують та допоможуть вам у придбанні проїзних документів. Окрім того, що можна використати виділену державою 1000 на придбання проїзних документів засобами мережі інтернет через застосунок Приват24, також booking.ukrzalizniця.gov.ua, також на вокзалі станції Тараса Шевченка можна звернутися до будь-якої квиткової каси і використати її для придбання квитків. Для цього необхідно, щоб була оформлена карточка, є підтримка, налаштування карточки і активація через застосунок Google Pay. І важливий момент, щоб модифікація телефону підтримувала функцію інтерфейс, тобто NFS. В такому випадку розрахунок здійснюється через PayPass, і пасажири можуть придбати проїзні документи в будь-якому напрямку з використанням цієї 1000. Щодня звертаються пасажири з наміром придбати проїзні документи, проводять успішно розрахунок з використанням 1000, є підтримка, подорожують в будь-якому напрямку Укрзалізницею. Наразі можна використати цю 1000 в наших касах для придбання проїзних документів в далекому сполученні, в будь-якому напрямку. Стосовно приміського сполучення, наразі тільки розробляється модифікація і технічна можливість, щоб можна було скористатися цією 1000 і для придбання проїзних документів в приміському сполученні. Починаючи з січня, пенсіонери, яким виповнилося 60 років, можуть за ковідну 1000, як в народі називають ці віртуальні кошти, придбати лікарські препарати. Також цими коштами можуть скористатися віднедавна і інваліди першої та другої груп. Зокрема, деякі аптеки нашого міста уже мають можливість розраховувати своїх клієнтів за допомогою віртуальних карток є підтримка. Мережа аптек низьких цін активно працює із цією програмою. Ми відпускаємо таких людей, кому за 60, в кого є додаток. Ми можемо відпустити тут, хто може оплатитися, хто не може оплатитися, можуть самі онлайн замовити. Ми надаємо такі роздруковочки. Тут все розписано, як можна замовити, як можна самому оплатити онлайн. Вони приходять до нас і тільки отримують уже товар, забирають. Які найбільш актуальні ліки серед пенсіонерів?
Ну, актуального такого не можна сказати, щось таке зразу. Взагалі дозволяють відпускати це лікарські засоби. Тобто якісь там вітамінні добавки? Добавки техніку. Не входять і техніка ні. Вся наша мережа АНЦ, в нас у Смілі це Копійка і ми АНЦ, ми всі підключені до цієї програми, ми всі з цим працюємо і раді будемо нашим покупцям. Мережа аптек оптових цін 911 також активно обслуговує клієнтів, які приходять, щоб придбати ліки за допомогою віртуальних коштів. Чимало пенсіонерів цікавляться, як це можна зробити. А ви вже вакцинувалися, можна вас спитати, так? Так. І є 1000 отримали? Так. І плануєте витратити її на медпрепарати саме, так? І не тільки щось заказати. Напроміжці 4 місяців? Так, от прийшов телефон підложити та і все. Працівники з радістю допомагають покупцям та навіть для зручності пояснюють, за що нею можна розрахуватися в аптеці. Значить, ні в якій аптеці мені дадуть. Ми відпускаємо тільки так, як приказали. Про лікарські засоби і це за рецептом і без рецепту. Біличні добавки і тонометри не входять. Завідуюча аптекою розповідає, що вже чимало людей похилого віку у їх закладі змогли придбати лікарські засоби за допомогою віртуальних карток «Є-підтримка». Наша мережа відпускає по цій програмі «Є підтримка». Кожна людина, якій виповнилося 60 років, може прийти в нашу аптеку і або відразу використати цю 1000, або частково, поступово протягом 4 місяців може їх використати. Чи вже зверталися до вас покупці? Так, звертаються, дуже часто звертаються. Багатьох може підтримувати телефон, деяких не підтримує телефон, розрахунок. Вони звертаються в банк, можна отримати в банку карту. Якщо не підтримує, банк не може видати на даний час карту. Ми допомагаємо оформляти через сайт, оплачувати через сайт і просто забирати ліки. Ми відпускаємо лікарські засоби по цій програмі. Це як за рецептом, так і без рецепта. Не відпускаємо медичну техніку і біологічно активні добавки не відпускаємо. Гроші, нараховані на картку за програмою «Є-підтримка», мають певний термін для використання. Раніше їх потрібно було витратити протягом 4 місяців. Наразі уряд збільшив цей строк до 9 місяців з дня нарахування коштів на рахунки. Тож дізнавайтесь та вирішуйте, за що заплатити зі своєї 1000.